Батальйон «Донбас. Правда війни». Річниця зради. Нація перемогла попередню владу. День незалежності. 3 роки тому. Парад. В той час, як військове командування отримує звання та ордени, українських вояків в Іловайську оточують російські окупанти. Я чуть не поперхнулся. Парад йде. По телевізору показують, як головнокомандуючий там рапортує, там все чітко, така техніка. А нам 73-го року бетер дали. 73. Я 72-го, а ну 73-го. Я говорю, ви нормальні? Бійці Донбасу пройшли Іловайськ, Дебальцеве, десятки інших боїв, і після повернення з війни вони не зупиняються. 2014 рік. Звільнені міста і вирізане серце. Сепаратисти проголошують так звані ДНР та ЛНР. Зупинити їх розграбована українська армія не в силі. Захистити незалежність беруться добровольці. Силова структура, всі кричали, все пропало, все, русські йдуть, давайте здаватися. З'явилися добровольці. Добровольці, волонтери з'явилися, які просто, ну, часто голими руками це все зупиняли. Сотні небайдужих українців відгукуються на заклик Семена Семенченка і формують батальйон «Донбас». Від амуніції до машин добровольців на схід власноруч збирає український народ. Ми практично єдині з усіх батальйонів, які взагалі не використовують гроші крупних підприємців і олігархів. З самого початку все збирали звичайні громадяни. Батальйон «Донбас» вирушає відбувати українські міста в окупантів. То, що уже в 2014 году в Красноармейский, Великоновоселковский, Тельмановский, районе Мариуполя, ряд других районов не создано было ДНР. Это заслуга, в том числе, хлопцев с Донбасса. Перший штурм і перші втрати. Як повертали під український прапор Карлівку, назавжди запам'ятав доброволець Богдан. Там вважають, там казали, як, що там десь було сразу десь до 60 бойовиків. Нас було всіх 24, по-моєму, чи 22 чоловіки. По їхніх офіційних даних, це 15 чоловік у них загинуло. У нас 5 виходить. Одного із загиблих бійців батальйону Федора російські найманці застрелили. А тоді донбасівцю вирізали серце. З вирізаним серцем прив'язали до КамАЗа, тащили до Донецького. Це наш той Федор. Во. Російські найманці безжально мордували і мирне населення. Звільнення Лисичанська згадує позивний Йорк. І вони людей загнали в підвал, вони виходили, ми їм воду давали. Вони по 2 дні там щось сиділи, воду не пили. Батальйону «Донбас» вдалося самостійно та спільно з іншими військовими формуваннями відбити у російських найманців Великоновосільський та Володарський райони, міста та селища, Покровськ, Карлівку, Миколаївку, а ще Бахмут, Попасне та Лисичанськ. Іловайськ. Зрада і полон. 2 дні, поки йшли війська від російської границі до Іловайська, руководство армії і АТО не приймало ніяких вообще усилий, не давало никаких приказов. Мы просидели там с 18 по 28 серпня, и нам брехали про какие-то силы, которые шли до нас. А 29-го, ну, це был розстріл. Дали команду выходить прямо на закопанные российские танки. В полон я попал 29, даже 30 серпня. Попало нас 112 чоловік іменно батальйону «Донбас». Казали пригати нам, хто не скаче, той москаль. Ви ж, каже, це ж ваша пісня. Багатьох заставляли знімати, ну, на волонтерських формі. Там значки оставалися, чи то, якщо на бундесі, то німецький, там від других прапорів. Нас заставляли їх жувати. Заявлено, что виновные только россияне. Путин никогда бы не победил страну нашу, не толкнул бы к минским договорникам, если бы не было потужных союзников, руководства нашего генштаба. Поэтому я называю фамилии, мне абсолютно не страшно, я отвечаю за свои слова. Это начальник генерального штаба Муженко, это министр обороны Гилетей, и это прежде всего тот человек, который покрывает их все это время, и от которого, я уверен, шли приказы им, президент Украины Порошенко. 2015 рік. Дебальцеве. Знову зрада і оголошення поразки перемогою. Півроку українські війська тримали оборону Дебальцевого.
та зимою 2015-го бойовики взяли місто в кільце. Військове командування дало наказ покинути місто. Наші командування предупреждало, що город береться в кільце. По телевізору тоді розказували, що все під нашим контролем, місто не в кільці. Ті, хто безпосередньо боровся за Дебальцеве, переконані. Сотні українських захисників загинули через помилки військового командування. А ті, хто віддавав накази зверху, називають Дебальцеве величезним успіхом армії України. Бійці батальйону «Донбас» самовіддано тримали оборону і в Широкине. 2016 рік. Торгівля на крові. Україна торгує з так званими ЛДНР і сплачує мільярди в бюджети окупантів. Цифра 2 мільярда 773 мільйона гривень, які ми заплатили окупантам. Ну як можна? Там людей вбивають, наших солдат, йде війна з ними, а вони з ними торгують. Ну, це ж вже повний цинізм. Тож ветерани батальйону «Донбас» поставили ультиматум українській владі – зупинити торгівлю з окупантом і звільнити полонених. Для мене, як полоненого, для мене дуже важливо, щоб звільнені були. Бо я побував в цій, так скажемо, може грубо скажу, шкурі. Я знаю, що це таке. Влада України ігнорує вимоги добровольців. рік. Продовження боротьби. Ветерани батальйону «Донбас» виходять на колію і власноруч зупиняють потяги з товаром. Блокадників неодноразово розганяють тітушки і силовики. Та влада врешті схаменулася і офіційно припинила торгівлю з окупантами. Хто може повірити, що 30 або 40 таких от пацанів можуть сперечатися з державою, перекрити бізнес президенту? Рейдерство – ще один злочин, який сьогодні намагається побороти ветерани батальйону «Донбас». Адже в українців масово відбирають землю. Зараз грабують фермерів, грабують селян, залякують їх. Ми бачили це, що в Бережинці, що в Доброму. У нас задача – примусити державні структури виконувати свої обов'язки. Це люди з дуже серйозно обостреним чувством справедливості. Вони зараз виконують функцію поліції, функцію СБУ. Тому що якщо СБУ і поліція становиться биками і виконують цю функцію, то хто тут має працювати за них? Поки ми живі, ми будемо боротися. Якщо зараз ми не розберемося з цією ситуацією, то залишимо її на дітей своїх. О, я не хочу, щоб мої діти так само воювали. Звільнені міста, зрада і полон. Знову зрада. Торгівля на крові та продовження боротьби – це не просто хронологія війни, а героїчна історія життя добровольців батальйону «Донбас».